У Музеї національно-визвольної боротьби Тернопільщини вшанували пам'ять українських військовополонених, загиблих в Оленівці. Під час акції ветеран російсько-української війни Ігор Войцехівський зачитав імена полеглих бійців. Учасники акції переглянули фільм «Оленівка. Згадати всіх». Вшанувати пам'ять військових прийшов переселенець із Маріуполя Володимир Степанов. Ми дивилися ці кадри виходу з Азовсталі. Це настільки вразило, якось повернуло мене до цих подій, бо ми там 2 місяці ще були і все це бачили, всі ці руйнування. Ми жили поряд з ними, поряд був дитячий цей парк, веселка, і там їхня база була. І ми їх бачили кожного дня, такі хлопці, такі кремезні, молоді, і зараз так шкода їх. Нагадаю, вночі 29 липня 2022 року на території колишньої виправної колонії у селищі Оленівка, де утримували українських військовополонених, пролунав вибух. За даними росіян, загинуло понад 50 українських захисників. Кількість поранених невідома. За даними Офісу Генпрокурора України, поранень зазнало 130 людей. Серед утримуваних були, зокрема, захисники Азовсталі. 28 вересня уповноважений з прав людини Верховної Ради Дмитро Лубінець повідомив, що створена Генсеком ООН місія, яка мала розслідувати теракт в Оленівці, так і не прибула в Україну.